Запоріжжя, шановні друзі. Шарай Станіславич, народився в місті Запоріжжі. З 82-го року, по теперішній час, живу і працюю в Огірці. З 82-го року, 94-й рік, служив в авіаційній частині на посадах авіаційного інструктора, старший авіаційний інструктор, командир авіаційної ланки. В 94-му році, як в грудні місяці, звільнився в званні майора. І зайнявся бізнесом, був керівником корпорації «Дорога». 2005 рік, з лютого місяця по травню 2010 року, був керівником, головою районної державної адміністрації. Ну, зв'язку з вибором нового президента, згідно з законом, ми всі подали відставку, так сказати. І з 2011 року по 2013 року створився підприємство, працював в Старій Ланці, залучивши іноземного інвестора, бо у мене у нас іноземний інвестор. Але, на жаль, та влада не сприяла в роботі іноземного інвестора. Мій іноземний інвестор просто зупинився з місцевою владою і пішов відсюди, забравши всі свої капітали вкладені. З того часу займаюся активно громадською діяльністю. Плюс зараз точно так же питаюсь відворитись до величезних підприємств на 28 часу сільської ради. Там працюємо. Також нашу вже нашого вітчиняного інвестора, бо своїх коштів немає, приходиться залучати кошти інвесторів. Тобто питаємося спрацювати там. Результати покажуть трошки пізніше, тому що це хазяйство це довгострокове виробництво. На посаді голови громадської ради ставив одну мету, що на сьогоднішній день ми будемо з вами громадське суспільство. І я вважаю, що першим признаком громадського суспільства це є громадська рада. І тому я вважаю, що основними функціями громадської ради, як демократичного громадського суспільства, повинно бути контроль за людьми, які громада взяла за роботу. Тобто за владу. Ми, якому громада дала роботу, які платить зарплату. В першу чергу. Ну і друге, це підняття, як кажуть, громадського активності, щоб наша громада Охтирська більш активно участвувала у всіх наших житті. Ви являєте, що один із засновників громадської організації «Кривець». Так. І це питання. Пару слов про важливо. І друге питання – ваша участь в допомозі ВАТО «Одеського». Я знаю, що ви проводите цьому. Ну, знаєте, по-перше, це про авіаційне технічне спортивне клуб «Крила». Ми його називаємо «Маршрутним собою». Він створений в 2002 році ще, то часу працює. Ну, як, будемо казати, працює по мірі активності, по мірі можливості коштів і так далі. Проводили ми за цей період навчання молоді, щоб привчити викликати в них любов до неба, до авіації. Проводили парашютні прыжки на базі Харківського аеропорту, де наші однокашники створили аеропорт. За цей час, якщо може хто чув, це було в пресі 2005-2007 роки, ми своїми руками змогли створити літак, який зараз обльотується один, поки один, второй ще не впадає кошти. Літак, який зараз обльотується в наших однокашниках на Західній Україні, бо для того, щоб будь-який літальний апарат підняти по повітря, треба на нього отримати технічну документацію. Ігор Станіславович, я прошу прощення, це у вас ограничена время. Є питання ще? Нема. Спасибо, я вважаю, що особисто, ну, знаєте, це таке чисто моє
я вважаю, що особисто я на цій, що можна сказати, посаді, вважаю, що не схитую. Тобто я прислухався до тих зауважень, які були в процесі роботи громадської ради. Звісно, що я не був якимось знаним фахівцем в цій роботі і поступово набирався досвіду у процесі роботи. Це відчував і сам по собі, мабуть, вже і відчував також. Що я можу сказати про те, про свої відчуття, що повинна робити надалі громадська рада? Мені особисто, знаєте, відомує саме і моя для себе була, як саме ці, створити такий, ну, мабуть, слово доречний рейтинг громадської ради, щоб і вона була просити, в першу чергу, з боку влади, що це дійсно є, що вона існує при виконавчому комітеті Київської міської ради, я про це не раз наголошував. Ми повинні працювати в єдиному, я не бачу, ну, особисто я не бачу протиріч, знаєте, і не треба їх робити там, де не потрібно. Ми повинні працювати, знаходити порозуміння з владою також. Якщо неправильно спрацює влада, карта відповідно на те, що вона не спрацьовує в тому чи іншому питанні. Складати з кожного разу протиріччя – це просто для мене це піар. І все рівні більше. Піаритися не хочу і не ставлю собі це за ціль, і тому я, мабуть, на цьому і закінчу. Ігор Довічкий сказав, що я так розумію, що автоматично голова громадської ради є лечим чином кабіном. А коли новий, то що? То я це не правильно, пускай голову скаже. Це не зовсім каденції міської ради. Це не зовсім. Я вам поясню. Це не зовсім так. Справа в тому, що кандидатури до виконавчого комітету Київської міської ради – це преференція міського голови. Саме він запропонував мені стати одним із членом виконкому Київської міської ради. Це було дійсно так. Я хочу вам сказати, що відповідно до роботи виконавчого комітету всі кандидатури, які були висунуті міським головою, затверджували сесії міської ради. Але запропонована кандидатура міським головою була за посаду. Але не автоматично. Ні, так не відбувається. Начальник міліції. І скажіть, будь ласка, скільки ви рішень громадської ради довели до кінця, як виконавчий комітет? Коротше, позитивно, скільки наших рішень пройшло? Виконавчий комітет, взагалі, це не функція виконавчого комітету доводити рішення громадської ради до якогось логічного рішення. Рішення громадської ради, взагалі, доводиться до відома. Читайте просто положення. Я знаю. Всі, абсолютно всі рішення громадської, без виключення, рішення громадської ради були винесені. Або, якщо вони за рішення громадської ради було висунуто на озвучити їх на сесії міської ради, вони були озвучені на сесії, всі вони були почуті. Друге інше питання, наскільки це було, отримало підтримку вже від депутатів міської ради, і таке інше, це вже ви самі бачили, нічого. Шановний пане, я також бачу, по-перше, шановний пане, сьогодні члени виконкому так само, як і депутати, відкладають під дію оновленого закону про засади боротьби з корупцією, починаючи навіть з того, що повинні ви вже тепер будете складати її декларацію, тому що не тільки ви, а той, хто буде. Дійсно, за законодавством, це склад виконкому формується за пропозиції міського голови і затверджується радою. Якщо у нас зміниться вам, то, безумовно, відповідно, потрібно буде вносити відповідні зміни на сесії. І оскільки вже це, я взяла, до речі, цей документ про склад виконкому, затверджувався там не самий Сенька, як такий, безумовно, а депутати затвердили, що за посаду. Тобто, дякувати, скажімо,
річ. Відповідно до чинного законодавства і регламенту роботи Охтирської міської ради, виконком міської ради має збиратися не рідше, ніж один раз на місяць. Відповідно до положення про нашу організацію, про нашу громадську раду, ми збираємося з вами один раз на квартал. І відповідно до цього положення, він має виключно право доводити наші з вами позиції, делеговані нам. Тут є певна правова колізія. Мені здається, що тому, хто буде обраний правлінням, буде потрібно серйозно працювати з міським головою, з міською радою, тому що людина поставлена, це з одного боку честь, з іншого боку наше положення не дає можливості піднімати руку обраному нами голови під час засідань виконкому. Він на це не має повноважень. Такого у нас не прописано положення. І, до речі, у нас є представник виконкому. Подивіться, будь ласка, і треба Ігор Юрійович, обратіть внимание, Ігор Юрійович, обратіть внимание на наповнення сайту, ну, как сотрудники у вас работают с сайтом, а все заработали сайтом, скажем так, там, где находится перечень слабком, рішення стоїть завтра і рішення 11-го року, коли ще працював цей випадок. Ці речі треба бути коректними, там дуже некоректно. Ми з вами вислухали всі, ну, навіть з того, що я вже сказала, ви розумієте, що нам треба буде повернутися до положення і правлінню навіть дати завдання опрацювати його разом з виконкомом, разом з міською владою, з міською радою. Тому що воно має дуже багато недоречностей, в тому числі і протиріччя законодавства. Отже, ми з вами вислухали, і у нас є 6 хвилин на те, щоб обговорити кандидатуру. Будь ласка, є бажаючі взяти участь в обговоренні? Бажаючих нема. Голосування. І так, ми зараз робимо перерву. Зараз ви на голосуванні. Як ми будемо проводити процедуру, ви там визначились з цим питанням, так? І ми зробимо стільки, давайте... Давайте проголосуємо. Перше, надати слово лічені комісії, проголосувати одночасно за експерименту. І визначити час, який потрібен для процедури голосування. Нам треба буде зробити відповідну перерву. Будь ласка. Я хочу предложить, чтобы мы внесли на голосование возможность, у нас присутствует депутатский корпус, мы непосредственно выконкому подчиняемся. Ну, то есть... Вы не подчиняетесь никому? Нет, мы созданы при выконкоме. Я хочу, чтобы, если согласятся, чтобы депутаты в качестве наблюдателей присутствовали на подсчете голосов. Если комиссия не Дякую.
Может, напротив Екатеринбурга, может, напротив Екатеринбурга, может, поставить на ту пору. Позвольте, что я помню, а я помню. Кричья, кресты. За. Богалочка. За. А ты не за. Тільки козочку, що за? Чи приєдні, чи люди? Так ви визначите, що хрестик? Нема, що нема. А ви чи до дури поставити? Дуру козочку. А проти тих кандидатур, яких ми не підтримуємо? Нічого не ставимо. Ми нічого не ставимо. Ви що напишете проти, ви не сюди козочку? Нічого ви не можете написати проти. Ні, нема козочку, ми так визначимо. Нема козочку. Я думаю, що ви не визначимо. Ми будемо рахувати. Давайте визначимо з козочкою, щоб не було різних. А якщо зачеркну дві фамілії, не дійсно ж таки? Не дійсно. І готовте паспорт. Прошу просіння. Я без пропозиції, якщо, звісно, визначиться все-таки за знаком. Дай справиться.
Я не знаю, что это за парень.